Віктор Швець – пацієнт урологічного відділення Хмельницької обласної лікарні. Сьогодні його виписали після операції з пересадки нирки від померлого донора. Зробили її 25 листопада. 12 року у мене це виявили діагноз мотоморнофріт. І тої пори я лікувався у нефрології і став на чергу на нирку. Мені дуже пощастило, бо я тільки в січні торік став на чергу. А вже зараз у нас в листопаді мені переоперували. Коли Віктору сказали, що є донор, то, каже, почав хвилюватися. Зателефонував, щоб я був на готові, коли мені подзвонили, що я прибув. Я прибув ночі і вже на ранок прооперували. Голова обласної групи експертів з трансплантології Олексій Підмурняк розповідає, пацієнту трансплантували нирку померлого донора. Вперше на терени Хмельницької області виконана трансплантація від померлого донора. В Кам'янець-Подільському померла відносно молода жінка, її родичі погодилися, щоб її органи були використані для спасіння життя інших людей. Ми з вінницькими колегами провели забір двох нирок і пацієнту пересадили одну нирку і іншу нирку пересадили пацієнту в Вінниці. Лікар каже, сьогодні 13-та доба після операції. Саме важкий період – це перших 7-9 діб, далі вже період одужання, реконвалесценції, там перев'язки, огляди, підбір терапії. Дуже важливо в цьому випадку сама суть операції в тому, щоб правильно були накладені всі анастомози, щоб запрацювала нирка, а далі вже підбір лікування, тому що пацієнти пожиттєво будуть пити 3 види таблеток. Це дає можливість їх вернути в звичайне активне соціальне життя. Приживання нирки триває до 3 місяців, каже Олексій Підмурняк. Є гостре відторгнення, це тоді, коли відбувається в перші години, є хронічне відторгнення, яке може відбуватися тривалий час, але за цим ми повинні спостерігати і робити все те, щоб все ж таки орган прижився. Пацієнту заміна нирки нічого не вартує, каже Олексій Підмурняк. Усі витрати на таке оперативне втручання покриває держава. Держава повертає 860 тисяч. Туди входить все. Туди входить етап підготовки, етап діагностики, етап лабораторного обстеження, співставлення донор-реципієнт. Туди входять всі імуносупресивні препарати, ті, які треба на етапі оперативного втручання. Туди входять всі шовні матеріали. За словами Олексія Підмурняка, наразі ще 15 пацієнтів на Хмельниччині очікують своєї черги на трансплантацію нирки. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.